цього тижня сміляни активно працюють над реставрацією братської могили на польському цвинтарі. Організувались самостійно. Долучилися працівники з КП «Комунальник». Вони викосили стежку до меморіалу та територію навколо, а також власним коштом пообіцяли вивезти залишки чагарників. Коли ми сюди прийшли, ми, звісно, ужаснулись в связи з тим, що могили були розрушені, розбиті гробнички, не було, вони були заросші всі. Мы покосили, убрали, вынесли, придем, как говорится, в божеский вид. В связи с тем, что надвигается праздник независимости Украины, мы хотим, чтобы те люди, которые освобождали нашу родную Украину и боролись за нее, в память о них эти могилы были убраны. Спасибо большое Ананку Сергею Васильевичу. Они здесь все покосили, убрали, вывезли. А дети, которые здесь помогают нам, взрослым, наводить порядок, это учащиеся нашей школы «Лидер» и третьего школы номер 3 коллегиума. Хотелось бы поблагодарить этих директоров этих школ за то, что они так воспитывают своих детей. Если есть где братские могилы, не только в городе Смело, а и по районам, по другим городам, люди могли прийти, убрать, навести порядок, и тем самым отдать должное тем людям, которые отдали свою жизнь в годы Великой Отечественной войны. Присоединяйтесь. У Смілі хлопці з ентузіазмом працюють третій день. Твердять, робота не складна, трішки дошкуляє спека та результат тішить, бо це історія міста і її варто берегти. Ми самі з друзями також вирішили прибрати дану територію, щоб громадяни Сміли могли приходити і теж були вдячні нашим воїнам, які загибли. Ми хочемо, щоб жителі нашого міста трішки сповнили історію, те, що було раніше. Ми рішили прибрати, там сухе листя побирали, трохи забор. Зараз красимо такі пам'ятники. Не дуже складно, ну це тільки жара чуть-чуть. А так взагалі легко. Навіть приємно буде приходити сюди, дивитися, що це своїм трудом зроблено. Патраков, Вакуленко, Роздобудько, Дубина, Литвинов, Лисинський, Семеренко, Гайдай, Черв'яков, Сесен, Хомутецький, Назаров, Дубук, Асимбалов, Маринець, Маляр – це прізвища тих, хто в 44-му в боях за визволення Сміли віддав найдорожче – життя. І пам'ять про них сьогодні живе лише завдяки тому, що небайдужі, збираючись, прибирають місце їхнього вічного спочинку.